прокатитися з вітерцем та вигуляти двоколісного товариша після зимової сплячки. Приблизно так подільські велосипедисти говорять про задум акції. Стати її учасником нескладно, було б бажання. Суть цього флешмоба, щоб кожен велолюбитель, кожен, хто має велосипед, якщо він навіть не катається, але має, виїхав, хоча б 1 кілометр в день він проїхав. Навколо дому можна проїхати і все. Крім того, слід заповнити офіційну форму учасника флешмобу та прикріпити на велосипед розпізнавальний знак. Головне – мати флаєр. Його треба роздрукувати з інтернету, знайти в інтернеті, зареєструватись на сайті, завантажити сайту цей флаєр, картинку, і роздрукувати, і причепити собі десь на раму. Хмельницькі ініціатори велоруху запевняють – сумно не буде і закликають не зволікати, адже до початку акції залишаються лічені дні. Багато хмельничан хочуть долучитись. Група «Велодрайв Хмельницький», я сподіваюся, у всьому складі долучиться. І я закликаю долучитись всіх велосипедистів і не велосипедистів, хто має велосипед, хто не має, беріть на прокат велосипед. Це буде дуже весело, бо це здоровий спосіб життя, це здорове спілкування, дуже цікаве. Детально з умовами флешмобу можна ознайомитися на офіційній сторінці «Велодрайв Хмельницький».